9:30 на годинниках. Я рада вітати всіх, хто зустрічає новий робочий тиждень разом з Інтером. Мене звати Юлія Шпачинська. Найближчі 20 хвилин будемо говорити про головні новини. У боях на Донбасі напередодні загинуло двоє правоохоронців, ще трьох українських бійців поранено. Загони терористів та російських військ атакують дедалі агресивніше, повідомляють у штабі АТО. Напади на українські укріпрайони та мирні населені пункти тривали всю ніч майже по всій території Донбасу. Порівняно спокійною ця ніч видалася лише у південній частині. 13 обстрілів наших позицій зафіксовано минулої ночі. Внаслідок обстрілів втрат серед українських військових немає. Найбільш складна ситуація на Дебальцевському плацдармі. Там бойовики ведуть інтенсивний обстріл з артилерії, блокпостів опорних та спостережних пунктів сил АТО. Ми стріляємо у відповідь, тим самим нейтралізуємо вогневі точки противника. Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем. Вночі в цьому районі бойовики вели мінометний та артилерійський вогонь по нашим позиціям в Гранітному, Красногорівці та Пєсках. Зі стрілецької зброї обстріляли блокпост, що розташований неподалік траси Бахмутка. Росія перекинула на Донбас чергову партію важкої техніки, десятки танків, гаубиці, зброю та живу силу. Усю міць цього підкріплення вже відчули бійці, які захищають Україну. Про ситуацію в регіоні дивіться у наступному сюжеті. В Донецькому аеропорту безперервно йдуть повномасштабні бойові дії. Також дістається позиціям силовиків навколо Литовища, селищі Піски і Первомайське. Терористи активно використовують важке озброєння, гради, артилерію, танки і великокаліберні міномети. Силовики, з якими нам вдалося поспілкуватися, впевнені, ДНРівцям знову підвезли снаряди і військових спеціалістів. Стала очищатися лота. Та очередна гуманітарна допомога, яка прийшла двома поїздами російської железної дороги, це снаряди к самоходним артилерійським установкам, снаряди к танкам, к мінометам. Ми відчули все це в повній мірі. Це воюють вже не ДНР, це воюють вже кадрові російські воєнні. Літають безпілотники, били з трьох-чотирьох сторон, дабы запутати нашу артилерію, дабы не було точного ответного удару. В штабі АТО кажуть, до України вкотре в'їхав російський так званий гуманітарний конвой із боєприпасами. За останні дві доби ми відмічаємо значне збільшення обстрілів позицій українських військовослужбовців, які несуть службу на блокпостах, опорних та спостережних пунктах в зоні проведення антитерористичної операції. В усіх секторах є таке збільшення. Все це пов'язується в першу чергу з тим, що нещодавно на територію України зайшов черговий гуманітарний у лапках конвой з території Російської Федерації. Тривають на сході і бойові випробування квадрокоптера-розвідника, який редакція «Подробиць» подарувала батальйону «Айдар». Завдяки безпілотним вдалося детально відзняти позиції ДНРівців у районі аеропорту. Ось один з опорних пунктів. Військові впевнені, такі окопи споруджували спеціалісти. А коли дрон літав над позиціями бойовиків біля Литовища, його кілька разів намагалися збити. Камера навіть зуміла зафіксувати кулі, які пролітали поруч. А в селищі Піски, що неподалік аеропорту, зараз неабиякі проблеми з продовольством. Населений пункт постійно обстрілюють, але небагато місцевих там залишилися. Переважно літніх людей, яким просто нікуди тікати. І ось сюди, незважаючи на постійні обстріли, завантаживши автомобіль і причіп продуктами, проривалися бійці одного з добровольчих батальйонів, аби передати людям їжу. Жителі фактично не имеют доступа нормального к продуктам, к магазинам. Поэтому, когда бойцы батальона АУН пошли в разведку и встретили жильцов, то есть там пожилые люди, пожилые дедушки, бабушки, стала резкая проблема, что у людей очень плохо с продобеспечением. Было принято решение, что необходимо обязательно помочь этим людям. Ольга Сас, Руслан Смещук, Олександр Данилов, телеканал «Інтер». Радбез США висловив глибоку стурбованість через повідомлення про переміщення на Донбасі російських вантажівок з озброєнням. А сенатор США Джон Маккейн переконаний, що перемир'я на Донбасі вже фактично поховано. На його думку, останньою краплею стали повідомлення про пересування російських військ та важкої техніки вглиб Донбасу, тож санкції проти Кремля треба негайно посилити, заявив Маккейн. За посилення обмежень проти Росії виступила і Литва. Про це заявив міністр закордонних справ країни Лінас Лінкявічус. А верховний представник ЄС і закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні вкотре закликала Росію вивести війська з України і вплинути на терористів, щоб ті нарешті дотримувалися перемир'я.
Вночі в Харкові підірвали рок-бар. За уточненими даними, внаслідок вибуху постраждали 11 людей. Власники закладу впевнені, це був теракт. Мовляв, кафе підірвали із політичних мотивів, бо тут збиралися волонтери і допомагали бійцям добровольчих батальйонів та біженцям. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Вибух стався на вулиці Римарській, що у самому центрі Харкова. Вибухнуло тут, у невеличкому барі в підвалі старого будинку. Вадим – боєць полку «Азов», саме відпочивав у цьому кафе. Вийшов на вулицю на хвилинку і здригнувся від вибуху. Все повилітало, сирени, сигналізація, все. Ну ви ж бачите, там оконних рам нету. Тобто напротив машини він стоїть ролетом, від вікна розбила машину. Вибух був такої сили, що уламки вікон та дверей опинилися на іншому боці вулиці. Працівники кафе кажуть, осередок був просто біля барної стійки. Хтось залишив біля бару пакунок, а там була бомба. Бармен обратив увагу, я спрашував, там чия сумка, як би ніхто не сказав, а потім пройшов взрив. От. Бармен, який був на смені, там волосся опалило, об стінку шандарахнуло його. Та ребята, які сіли на барі, зараз в неотложці. Двох відвідувачів, що постраждали найбільше, відвезли в лікарню. В них обпалені майже 50% тіла. Загиблих немає на даний час, є люди в важкому стані. Спочатку 8 постраждалих на даний час. Звертаються особи, які були в кафе, до лікарняних закладів. Ну, точно цифру я сказати на даний час не можу. Правоохоронці офіційно причину вибуху поки що не називають, а ось працівники закладу переконані, це був теракт. Кажуть, поплатилися за свої проукраїнські настрої. Ми збираємо для дітей-сирот, ми збираємо для одежду, для біженців, які і також продукти. Також ми, звісно, збираємо гроші на армію. И я просто, ну, как бы у меня есть подозрение, что мы своей открытыми такими действиями мы мешаем кому-то вести другую политику. За словами директора закладу, їм і раніше погрожували телефоном та в соцмережах. Але ніхто не вірив, що погрози втілять у життя. Свої двері бар відчинить тепер не скоро. Всередині все розтрощено. Проте свою волонтерську діяльність у закладі припиняти не збираються. Ольга Коростельова, Лідія Калініна, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. СБУ заарештувало екс-керівника контррозвідки Володимира Бика, якого підозрюють у державній зраді. Про це напередодні заявив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. За його словами, наступним буде колишній очільник СБУ Олександр Якименко. Його звинувачують у розстрілі майданівців та державній зраді. Мовляв, Якименко зі своїми поплічниками перетворив СБУ у філіал російських диверсантів. СБУ також розслідує 25 кримінальних проваджень проти колишніх працівників відомства, яких підозрюють у державній зраді та співпраці з терористами. І сьогодні ввечері Центрвиборчком планує підбити підсумки виборів за партійними списками. Про це повідомив голова ЦВК Михайло Охендовський. А ось визначити всіх переможців по мажоритарці вчасно не зможуть через рішення суддів, які ухвалили перерахунок голосів у кількох округах. Утім, за словами Охендовського, це не вплине на легітимність новообраного парламенту і не затримує початку його роботи. Просто депутати зі спірних округів отримують мандати трошки пізніше. Голоси наразі перераховуватимуть у 38-му окрузі на Дніпропетровщині та 63-му на Житомирщині, бо кандидати у нардепи там не задоволені своїми результатами. А от у 30-му та 50-му округах, де ЦВК знайшла невідповідність у протоколах, суди перерахунок заборонили. На цей момент у нас немає серйозних підстав для сумнівів щодо можливості встановлення результатів виборів в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі завтра, 10 листопада. Очевидно, що засідання Центральної виборчої комісії розпочнеться достатньо пізно увечері, після того, як ми отримаємо протоколи тих окружних виборчих комісій з поміткою «уточнені», які ще чекають Центральної виборчої комісії. Сіра зона під боком України. Придністров'я – анклав, який 92-го року за участі Росії спробував відокремитися від Молдови. Військові дії тут тривали 5 місяців, після чого було підписано угоду про припинення вогню. Тоді Москва ввела миротворчий контингент, а фактично взяла під контроль цю територію, вже 22 роки диктує свою волю у цьому регіоні. У невизнаній ніким республіці, долю якої може повторити Донбас, побували наші кореспонденти. Поїзд «Одеса-Кишинів» зараз єдиний, на якому можна дістатися до Тирасполя. Його пустили через Придністров'я лише кілька років тому.
закрыли, когда бунт были в Приднестровье. Офіційно вокзал Тирасполя не значиться ні в одному списку залізничних станцій. Придністров'я не визнане ніким, а значить і станції такої немає. Нас ніхто не признає. 200 кілометрів з півночі на південь, 50 із заходу на схід. Шматок території, який відколовся від Молдови в далекому 92-му. Дністер відокремлює визнану світом Молдову від невизнаного Придністров'я. Річка розділила не тільки територію, вона пройшла по долях людей. У Кишиневі – латиниця, в Тирасполі – кирилиця. Там молдавська мова, тут російська. Кишинів іде у Євросоюз, Тирасполь тягнеться до Росії. Воно нам то не надо, Європа. В Україну громадян Придністров'я не пропустять. Інша справа з паспортом Молдови. Придністровський паспорт у Валентина глибоко на дні дорожньої сумки. Только на территории Приднестровья. Больше он нигде не принимает его. Як і у більшості, у нього є російський і молдавський. Багато хто отримує ще й український. Просто ми не знаємо, що завтра буде. Найбільший радянський музей під відкритим небом. Так Придністров'я описують європейські путівники. Живуть похоже, мабуть, ніж у вас на Україні. Ось і Ленін, і герб із серпом і молотом, і гімн з радянського ретро. Цензура теж, як в СРСР. Опозиції немає. Не знайдеш іноземних банків і банкоматів. Мобільний зв'язок із перебоями. Перше, що кидається в очі, на вулицях тільки люди похилого віку. Це в місті, в Москві, де є робота. Або в Україні. Наприклад, тут, на кордоні в Одеській області. Підіть навіть в будь-який магазин, вони везде працюють. Всі з Придністров'я. Вести бізнес у Придністров'ї майже неможливо. Подвійне розмитнення, подвійні податки. У Тирасполі, Кишиневі. З придністровською пропискою на європейський ринок не вийдеш. Як свободно от продукції можна продати, а так через Кишиню у нас все оформляє. По всьому Придністров'ю розкидані блокпости російських військ. У Тирасполі їх називають миротворцями. У Кишиневі – безпосередніми учасниками конфлікту. Знаходиться незаконно на нашій території. И мы постоянно как бы настаиваем на том, чтобы эти военные как бы покинули нашу страну. А Россия есть интересующая страна, и она не скрывает. Она наоборот помогает финансово, поддерживает, создает практически вот этот режим. Росія доплачує придністровським пенсіонерам по 15 доларів на місяць. Віддає газ Тирасполю в 5 разів дешевше, ніж Кишиневу, і не вимагає сплатити борги. Зачем захватывать всю страну, когда можно контролировать небольшую территорию, без которой, скорее всего, будет очень сложно говорить серьезно о вступлении в Евросоюз. Як повернути Придністров'я? Топ-тема на молдавському телебаченні. Шляху поки не видно. Змагатися з Росією виходить погано. Придністров'я залишається сірою зоною поза законами. А на придністровському телепросторі в останні місяці – нова тема. Як захиститися вже не від Кишинева, а від Києва? Росія знову в ролі рятівника. 10 російських каналів і один місцевий. Придністров'я бачить ворогів з усіх боків. Молдавські канали тут відключили давно. Наталя Полякова, Лариса Задорожна, Світлана Трунова, Одеса, Тирасполь, Кишинів. Під гаслами «За єдину Україну» у Маріуполі на центральній площі пройшло народне віче. На зібранні розглянули питання оборони та захисту міста і прилеглих населених пунктів від російсько-терористичних військ, які стоять за десяток кілометрів від міста. З українськими прапорами у руках маріупольці звернулися до центральної влади в Києві з вимогою не здавати місто. Водночас люди зібрали підписи, аби перейменувати площу Леніна на площу Свободи, а проспект Леніна на проспект Миру. Мы много видели, ездили по Украине, западной видели, центр и восток. Мы знаем, что это единая страна, единая нация, и мы не хотим жить в непонятном ДНР, в России. Мы украинцы, мы хотим жить здесь. С Івано-Франківська привезла собі і чоловіку. Була там у гостях, у брата подарував і сказав, це обереги, ви в Маріуполі наш форпост. Бережіть нашу рідну неньку Україну. Ми на вас надіємось. Сказала так, так і буде. Німеччина відсвяткувала 25-ту річницю падіння Берлінської стіни. Про атмосферу свята і про історичні події, що суголосні сучасним викликам, наші кореспонденти далі.
За 25 років після падіння Берлінської стіни у Європі говорять про стіну нову, не бетонну, а політичну. Про стіну як символ холодної війни. Російська агресія проти України, анексія Криму. Все це нагадує європейським політикам про прірву між Росією та Заходом, яка лише збільшується. Згадував це навіть Михайло Горбачов, що приїхав до Берліна захищати перед Ангелою Меркель політику Путіна. Європейська і світова політика не витримали іспитання обновленням, новими условиями глобального міра після холодної війни. Мир стоїть на грані холодної, нової холодної війни, а некоторі вже говорять, що вона вже почалась. Про Україну говорила й Ангела Меркель, хоча на подібних заходах вона рідко торкається актуальних політичних питань. Канцлер Німеччини, що вирісла у розділеній країні, змінила традицію. День падіння стіни – це послання, в тому числі й українцям. У нас є сила творити, ми можемо змінювати все на краще. Це послання падіння стіни. Воно адресоване нам, німцям, але й іншим народам. Цими днями особливо воно стосується українців, мешканців Сирії та Іраку. У Берліні на честь пам'ятної дати свято триває вже не перший день. Біля Бранденбурзьких воріт влаштували гучний концерт. А пізно ввечері вздовж лінії, де колись проходив мур, у небо злетіли сотні яскравих кульок. Як символ того, що все погане може легко відлетіти в забуття. Оксана Кундіренко і Тетяна Логунова. Новини телеканал Інтер. У Каталонії підбили результати народного опитування. 80% виступили за відокремлення від Іспанії. Опитування – не референдум і жодної юридичної сили немає. Нагадаю, справжній референдум Конституційний суд Іспанії проводити заборонив. Українські пісні із польським акцентом. Хіти галицького гурту «Перкалаба» переспівали польські музики. Їм так припала до душі творчість наших гуцулів, що назву собі придумали схожу – «Папрікалаба». Чому їхні концерти цікаво не лише слухати, а й дивитися, знають наші івано-франківські кореспонденти. До українських пісень додали трішки власної автентики, змінили тональність і знайомі твори зазвучали по-новому. Адже музичні інструменти, на яких грають у гурті, виросли на грядках. Якщо придивитися уважно, видно, що духові зроблені з моркви та огірка, а ударні – це тюнінговані гарбузи-капуста. Ми такі веселі, ми такі багаті, дідо бородатий нам треба до хати. Бенджамін, Діана, Ірке, Бася, Ава – основа гурту. Ще четверо – їхні українські друзі. Разом вони 3 роки. Ідея грати на овочах виникла спонтанно. Починали от такої ідеї, що треба робити такий презент для Перкалаби, коли група з Івано-Франківська, коли вони приїхали в Варшаві. А ми думали, що треба робити кавер-бенд для них, але треба робити кавер-бенд такий необічний. І з цього ми вирішили, що краще грати на овочі, тому що потім можна їх кушати. Оригінальні інструменти видають незвичайні нові звуки. Незручність в одному – овочі доводиться часто міняти. Ну вже місяць, неприємно на ньому грати. Він вже такий чорний, але грає. Як виготовити інструменти з городини, прихильники овочевої музики придумали самі. Як і те, що дозволить зберегти їх довше. Я граю на шейкері. Ну, я спочатку робила це з перця, але він мокрий. І я придумала так, що якщо я таку маленьку тикву візьму, то вона висихає, і вона служить мені довго, вже 2 роки. Музиканти кажуть, таким чином дарують улюбленим пісням нове життя. І показали гостям, як і собі змайструвати такі. Ми взяли моркву, часу забрало це у нас небагато, хвилин 10, напевно. Ми обрізали 2 краї і зробили дірку. Це має бути або сопілка, або флайта, щось в такому плані. Незвичайні інструменти зазвучали навіть у руках аматорів. Поціновувачі музики погоджуються, ідея не лише цікава, а й оригінальна. До того ж, такі інструменти недорогі, на відміну від професійних, тож мають усі шанси стати народними. Ігор Цуркан, Зіновій Автанас, новини телеканалу Інтер. Я зичу вам лише позитивних емоцій та легкого понеділка. Опівдні Ольга Бондарчук розповість більше новин. Я ж чекатиму на вас завтра о 7:00 ранку. Бережіть себе.